По всьому світу сьогодні на годину вимкнули електрику о 20:30 за київським часом. Акція називається «Година землі». Щоб підтримати кампанію, в темряву поринули сотні знакових споруд, зокрема Ейфелева вежа, Сіднейська опера, Римський колізей. У Києві вимкнули освітлення Михайлівського та Софіївського соборів, Києво-Печерської лаври, пам'ятника «Батьківщина мати», монумента Незалежності, в Одесі театру опери та балету і Спасо-Преображенського собору, у Львові собору Святого Юра і телевежі, а в Луцьку замку Любарта. Загалом до цього річної кампанії приєдналося більше ніж 50 українських міст.